Доброго ранку. Сьогодні 1 березня. Як бачите, зими у нас майже не було. Так, трохи замило було, був такий час. Але зараз сніга немає. І можна сказати, що ми починаємо велосипедний сезон. Сьогодні я хочу зробити огляд мого велика. Так що, поїхали. Ну от, знайшов непогану локацію, це наш Forest Park. Якщо хто дивився мої відео, в травні місяці минулого року я мандрував з Туреччини до України, але в мене та спроба видалась невдала. І я зробив тільки Туреччину. Ровер у мене був After Stratos. Я не можу сказати, що то поганий велик, але тепер у мене є досвід порівняння. Я можу порівняти той велосипед і який тепер у мене є. Я скажу одразу, що ці велики зовсім різні. Я не можу сказати, що не можна використовувати МТБ-шний велик для далеких подорожей, але відчуття будуть не ті, це з мого досвіду. Тому що After Stratos – це крос-кантрійний велик на 28 колесах. Але там не дуже добра рама, вона така вузька, вона все ж таки більш маневрена. І у мене було екіпування, яке трохи не додавало мені комфорту. У мене переднє колесо було розвантажене і майже всюди мій автор ставав на цапа. Порівняно з цим великом, він більш довгий, і тому цієї проблеми тут немає. Добре, перейдемо до огляду велосипеда. Fuji Touring. Його я шукав дуже довго. В Україні в Україну їх не возять. Тому я замовляв його в Ірландії. Це був липень місяць. Я купив його за нормальна ціна була, порівняно з нашим українським виробником Pride. Цей вел навіть з доставкою з Ірландії мені вийшов дешевше. Але компонуючі елементи тут набагато краще. Ну, це на мій погляд. Може, хтось скаже, що то не так. На Pride дуже класна компоновка, комплектуючі. Але це, на мій погляд, більш дорога комплектовка. Так, поїхали. Що ми тут маємо? Ми маємо хромолібденову раму. На хромолі 500, на Рейнольдсі 520-му є різні ростовки цього велика. Наприклад, у мене зріст 1,70 м. І це 54-та рама. Поїхали далі. Втулки стоять Shimano Dior. Вилка рігідна, вона має бонки підкріплення або переднього багажника, або якісь байкпакінгових таких кріплень на кшталт Salsa Anycage, топік, я не пам'ятаю, як топік називається. Або у нас в Україні є веломандрівник Касьянов Юра, і він виготовляє спорядження для байкпакінгу. Я дивився на його речі, я все-таки пішов більш за відомими брендами. Руль класичний баран від фірми Oval. Oval 310.
Взагалі, я вважав, що баран не дуже зручний для далеких подорожей, але то з'ясувалося, що то не так. Тому що це дуже зручно. Дуже багато положень рук можна поміняти на цьому рулі. Так, тормоза, ручки тормозів. Це у нас Тектро. Вони, це не дуали, тут нема переключалок, а переключалки у нас стоять тут бар-енд. Бар-енд. Це фрикціонні переключалки. А чому фрикціонні? Тому що це мінус головняка у далеких подорожах з переключалками, які індексні переключалки. Тут вони дуже прості. Ось тільки працюють за рахунок тертя. Так, тут стоять крила. Для мене це було дуже класно, я дуже люблю з крилами їздити. Кому не подобається, можуть їх зняти, але у версії 20-го року, це версія 19-го року, у версії 20-го року там крил вже немає. Але коли я купляв цей велик, це була, вони подавали цю версію як Limited Edition. Ну, він приїхав з крилами, з передньою фарою. Передня фара акумуляторна. І задній стоп. Ну, мабуть, ось він включився. Такий задній стоп. Він теж акумуляторний, заряджається від USB. І передня фара теж заряджається від USB. Вистачає заряда, ну, на ніч. Точно вистачить, але потім треба буде підзаряджатися. І можна зарядитися від пауербанку. По гальмах. Гальма тут у мене вібрейки. Вібрейки Shimano. І стоять вібрейки Shimano. І стоять картриджні тормозні накладки Shimano Forward. Я буду їх міняти, тому що я не знаходжу картриджі на Shimano Forward. І вони, ну, мені не дуже подобається, як вони працюють. Вони то скриплять, то коли гальмуєш, то якісь аж шурхи тиде. Ну, не подобається мені. І я поміняв, спереду у мене тепер стоять авторовські. А ззаді ще позаду стоять ще Shimano Forward, але я їх буду замінювати. Дискові тормоза тут не можна буде поставити, це мінус, а може і плюс, може то хід компанії такий. Але є версія на дискових тормозах, механічні дискові тормоза тут стоять, але вона коштувала майже на $300 дорожче, ніж за вібрейки. Тому я купив більш дешеву версію. Шатуни тут Shimano Olivia, задня переключалка у нас Shimano Dior, передня переключалка Shimano Olivia, не видно за боксом з інструментом. Каретка у нас інтегрована Holotec, так мені здається, треба подивитись. Давайте подивимось. Montane, задня зірочка у нас на 9 зірочок, касета, і спереді у нас 3 зірки. Сідло. Сідло у мене стоїть San Marco. Я поміняв стокове сідло. Сідло тут стояло Oval Concept 345 чи 351, не пам'ятаю модель. Воно лежить у мене, але воно не дуже зручне, тому краще поміняти. Ну, багато хто рекомендують Brooks. Я Brooks використовував на цьому велосипеді. Коли ми мандрували до Гуляйполя, мені дали на тест Brooks Cambium. Це було складно. Ми зробили 100 кілометрів, і я наступного дня не зміг їхати на Бруксі Камбіум, і я поміняв його. У мене був диван у запасі лежав. Я поміняв Брукс Камбіум. А може Брукс B17 або B15 буде набагато кращий, але їх не можна затестити. А витратити багато грошей на це сідло, ну, я поки не в змозі. Тому більш бюджетне San Marco, я купив його за скидкою. Ну,
поки зручне. Я вже звик до нього, мені подобається. Також велик приїхав з багажником і з такими мотузками. Покришки тут стояли Віторіо, від фірми Віторіо. Віторіо Аранда Рунер 700x35 або по іншому стандарту 37x622. Тут додав насос. Велокомп'ютер стоїть Sigma BC1412. Дуже класний велокомп'ютер. Це він в мене вже другий чи третій рік. Працює нормально, мені подобається. Має датчик висоти, датчик температури, дзеркало від фірми Zefal. Zefal Spy. Це дзеркало можна прикріпити на будь-який руль, будь-яке місце. І, ну, дуже класне дзеркало. Рекомендую. Такий дзвіночок, теж від фірми Zefal, його поставив, його майже не видно, але він є. На рамі у нас у трьох місцях бонки, тут бонки, і от що, ще тут внизу є теж бонки, це класичне розташування на турінгових великах. Педалі тут, я не пам'ятаю фірму, яка фірма, але вони приїхали в мене з туклісами. Тут туклісі лежать вдома, я їх знімаю. Поки не використовую, але на далекі подорожі я обов'язково використовую туклісі. Обод набраний на 36 шпиць. От, я поміняв камери. Я не дуже люблю Престу. Подобається Шредер і, ну, як роблю. Якщо стоїть Преста, беремо дріль і розсверлюємо наш обод до стандарту Шредер. На ньому я проїхав вже 1000 кілометрів, це небагато, це він в мене з'явився з липня місяця, ну, влітку я майже ніде не катався, на далекі подорожі були інші справи, отакі от у мене велик. Ну, отакий у мене вийшов огляд цього велика. Якщо є якісь запитання, пишіть у мене в коментарях. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!